Ходити ліси на Закарпатті відтепер не можна. В області зберігається складна пожежна обстановка і надзвичайна пожежна небезпека. Остання масштабна пожежа на Ужгородщині сколихнула увесь регіон. Відповідне та актуальне на сьогодні рішення про заборону відвідування лісів прийняла Рада оборони області. На жаль, ми не можемо перевірити кожну особу, яка заходить в ліс. На словах всі з них дотримуються правил пожежної безпеки, але разом з тим, фактично ми бачимо зростання кількості загорянь, сухої породи загорянь, підстилки лісової. Тобто, фактично ми бачимо зростання кількості пожеж. Безпека та захист природи – відповідальність кожного свідомого мешканця області, адже ліси – це наше спільне багатство. Дотримання заборони громадянами буде контролюватися відповідними органами. Ну, це буде контролюватися тими суб'єктами господарювання, які відповідають за певні лісові масиви, державним лісовим агентством, правоохоронними органами, органами місцевого самоврядування. Слід розуміти, що ліс – це народне багатство, і ми всі несемо за нього відповідальність. Я думаю, що якщо звичайний громадянин теж звернеться з тим, що в лісовому масиві він бачить неакуратне поводження з вогнем або недотримання мір пожежної безпеки, звичайно, буде відповідна реакція. Відтак, для запобігання ймовірним пожежам ліс під надійним наглядом. Є чергові відповідальні, значить, за першу чергу і майстри лісу, які відповідають за свій обхід. Тобто вони постійно знаходяться, державна лісова охорона в обходах сьогодні проводиться цілодобове чергування, і, значить, відповідно на це ми будемо реагувати. Рішення про заборону відвідування лісів приймалося неодноразово у зв'язку з ризиками виникнення нових надзвичайних ситуацій. На Закарпатті його скасують, коли для цього будуть відповідні умови. Усе залежить від температури повітря, вологості, опадів та рівня пожежної небезпеки.